Вітаю в ефірі Першого національного новини світу. У студії Юлія Куценко. По допомогу до ООН та Європи. Україна закликає ввести миротворчий контингент. Стовпи чорного диму над Каліфорнією. Вибух на нафтопереробному заводі. Про користь водних процедур. Ізраїльські дайвери знайшли скриню із золотом. Україна розраховує на приїзд миротворців поліцейської місії ЄС на підставі мандату Ради безпеки ООН. Про це заявив президент Петро Порошенко під час зустрічі з комісаром ЄС з питань європейської політики розширення Йоганнесом Ганом. Участь у миротворчій місії Росії як країни-агресора українська влада відкидає. Єврокомісар швидкої відповіді не дав. У Брюсселі заявили, що вже розглядають прохання Києва. Розпочалися консультації в Раді безпеки ООН. Більше про шанси на приїзд міжнародних миротворців на Донбас – за кілька хвилин у випуску новин із Олександром Просяником. По допомогу миротворчих сил ООН звертаються, коли політичних та економічних важелів для встановлення миру не досить. Тоді Рада безпеки ООН ухвалює рішення про залучення збройного контингенту членів ООН. Загалом за час свого існування блакитні шоломи допомогли встановити мир понад 50 разів. Тож хто такі міжнародні миротворці? Далі Михайло Прудник. Миротворчі сили з'явилися одразу після Другої світової. Їх передбачає статут ООН. Проте за перші 40 років існування було тільки 13 операцій з підтримки миру. У наступні 20 літ довелося розгортати понад 20 місій. Менш як 10 років тому в нас було тільки 20 тисяч миротворців. Тепер понад 50 тисяч людей беруть участь у понад 15 миротворчих місіях по всьому світу. Від початку метою миротворчих сил було забезпечувати режим припинення вогню між двома сторонами конфлікту. Однак тепер вони виконують значно ширші завдання. Військові частини блакитних шоломів допомагають уникнути збройного протистояння. Поліція може контролювати спокій усередині країни, а спецпідрозділ залучає для рятувальних операцій. Оборона цивільних громадян – головна мета миротворчих місій ООН. Наші миротворці повинні не лише тримати на відстані ворожі армії, але й захищати людей, які потерпають. Ми кажемо ні безкарності і так підзвітності для тих, хто коїть злочини проти людяності і суттєво порушує права людини. Рішення про відрядження миротворчих сил ухвалює Рада безпеки ООН. Іноді вона направляє блакитні шоломи навіть туди, де вогонь припинити не вдалося. І тоді, коли згоди всіх сторін на присутність миротворчих військ немає. Наприклад, операції у Сомалі, у Боснії. Та не всі завдання, які ставляться перед блакитними шоломами, ті виконують, бракує ресурсів і персоналу. Приміром, миротворці не змогли запобігти масовим убивствам в боснійській Сребрениці 1995 року та геноциді у Руанді 1994. Ми не перші серед міжнародної спільноти, хто реагує на конфлікт. Ми прагнемо бути останніми. Україна теж долучається до миротворчих місій ООН. Уперше це було 1992 року. Верховна Рада відрядила більше як 1000 військових спостерігачів до тодішньої Югославії. Українські військові, сапери, будівельники, медики працювали у 17 країнах світу, зокрема у Гватемалі, Лівані, С'єра-Леоне, Афганістані, Еритреї. Найбільше наших миротворців побували в Іраку 1650. Окрема механізована бригада входила до складу багатонаціональної дивізії під польським керівництвом. Українці супроводжували автоколони, охороняли органи місцевого самоврядування, храми і джерела питної води, знешкоджували міни і ліквідовували наслідки хімічного та радіаційного зараження. Поки що понад 300 українських миротворців залишаються в Конго, Ліберії та Кот-д'Івуарі. Нині миротворці ООН на всіх континентах – від Гаїті до Тімору, у Косові, Судані, Конго і, звичайно, Лівані. У жодній європейській країні з 2000 року миротворчі операції не проводилися. Незначна частина міжнародної поліції та військових і досі залишається у Косово. Блакитні шоломи перебувають головно в нестійких азійських та африканських країнах. Михайло Прудник, Перший національний. Росія цинічно зловживає перемир'ям в Україні. Про це сказав речник Білого Дому Джош Ернест. За його словами, Москва підтримала атаку сепаратистів на Дебальцеве. Тепер російська влада та терористи мають добре міркувати свої подальші кроки, сказав Ернест. Адже за невиконання Мінських угод їм загрожують нові санкції. Цілком зрозуміло, що підтримувані Росією сепаратисти і сама Росія не виконали зобов'язання, які взяли на себе на переговорах у Мінську минулого тижня. Їм доведеться заплатити за це ще дорожче.
Суддівська реформа серед першорядних у планах української влади на 2015-й. І саме зараз, у річницю подій на Майдані, які докорінно змінили майбутнє нашої держави, Рада Європи започаткувала в Україні проект підтримки реформи суддівської відповідальності. Як саме європейські юристи збираються допомагати нашій державі? Пропонуємо вашій увазі ексклюзивне інтерв'ю новинам «Світ» Філіпа Ліча, директора Європейського центру захисту прав людини. Я б не брав за приклад судову систему якоїсь однієї країни, Франції чи Великої Британії. У будь-якої європейської держави тут можна знайти як сильні, так і слабкі сторони. Краще придивитися до загальноєвропейських стандартів, а їх може показати Європейський суд з прав людини, який вирішує чимало серйозних і різних питань. Є Венеційська комісія, це також частина Ради Європи. Вона консультує уряди і парламенти по всій Європі з приводу законопроєктів. Венеційська комісія зробила багато роботи і в Україні щодо законів та призначення суддів. До її рішень завжди дослухається. Ось на які приклади варто Україні звернути увагу. На Венеційську комісію та Європейський суд. Краще в межах єдиної системи. Навіть якщо суддям це й не подобається, у всій Європі діє принцип прозорості і відкритості роботи судової системи та її підзвітності. Уся система має бути чесною. Система призначення суддів, система їх покарань і звільнення. У цьому контексті я згоден, що держава має надавати відомості про платню і витрати суддів. Ця інформація неодмінно має бути у публічному доступі. З обов'язковими деклараціями родичів усе складніше, і це інше питання. По-перше, судді є публічними особами, тож їхні доходи мають бути у відкритому доступі. Це звичайна справа, так само у прокурорів тощо. Але ви не можете використовувати ті самі правила для членів сімей, якщо вони не є публічними особами. Питання контролю суддів місцевою владою, головами суддів, іншими чиновниками чи політиками дуже важливе. Така проблема існує не тільки в Україні, але й в інших країнах Європи. Там також голова суду має надто великий вплив на інших суддів, на їхнє рішення. Він дає складні чи легкі справи, від нього залежить кар'єра, платня. Від місцевої влади залежить, чи давати судді безплатну державну квартиру, як от в Україні. І це також хороший спосіб поставити суддю в залежність від себе. Ця проблема не є унікальною і дуже важливою в результаті суддівської реформи. Потрібно її усунути. Перед Україною стоять важливе завдання – зробити все так, щоб суди діяли чесно і справедливо. Будь-яке суспільство у перехідний період хоче відповіді на запитання, чому, власне, виникла кризова ситуація, хто винен. І після таких подій, які були у вас рік тому, природно і закономірно, хотіти правосуддя для винних. Але якщо це зробити неправильно, то виникне тільки більше проблем, котрих ви не зможете вирішити. Тому, передусім, вам варто створити систему чесності. Вам потрібна прозора та чесна суддівська система. Тільки потім українські судді зможуть ухвалювати об'єктивні і справедливі рішення. Тому я б порадив спершу провести реформу і очищення суддівського корпусу і загалом усієї системи юстиції, а вже потім проводити процеси і шукати винних у подіях на Майдані. Стовп чорного диму здійнявся у небо над Каліфорнією. На півдні Лос-Анджелеса вибухнув нафтопереробний завод. Троє робітників постраждали. Вибух знищив газове сховище і повністю вигоріли припарковані неподалік автомобілі. Ймовірна причина інциденту – витік газу, кажуть рятувальники. Влада міста побоюється, що у повітря можуть потрапити отруйні речовини, тож людям, які мешкають неподалік підприємства, радять не виходити з будинків. У школах скасували уроки, частково перекрили шосе на південному заході міста. «100 днів бігу задля доброчинності». Саме так житель штату Огайо Дарен Вендел вирішив зібрати кошти на питну воду для жителів Ефіопії. Для цього ось уже 49 днів він пробігає по марафонській дистанції. Мета – перетнути країну із заходу на схід. Стартував бігун у Лос-Анджелесі, фінішуватиме у Нью-Йорку. Вендел пояснює, більшість ефіопців змушені долати багато кілометрів щодня, щоб дістати питну воду. Тож чоловік хоче привернути до цього увагу громадськості та зібрати кошти. У благодійному у фонді вже понад 70 тисяч доларів. Коштовний артефакт із дна Середземного моря. В Ізраїлі дайвери випадково знайшли 2000 золотих монет. Ті спочивали на дні моря не одне століття. Очі шпірнальникам засліпило тільки після шторму. Про історію скарбу Анастасія Синяговська. Морський археолог Кобі Шарвіт хизується знахідкою. Стародавніх монет, динарів епохи раннього середньовіччя на берег витягли 9 кілограмів. Це найбільший скарб зі знайдених в Ізраїлі.
А почалося все з дайверів-любителів. Чоловіки пірнули в море біля старовинного містечка Кесарія. Шукали пригоди, натрапили на уламки старовинного корабля. Після кількох занурень виявили і скарб. Дайвери побачили тільки верхівку монети. Вона вигулькнула з піску після шторму. Пірнальники повернулися на сушу, розповіли про знахідку у своєму клубі, а потім викликали і мене. Про те, що у водах Середземного моря кілька століть тому затонув корабель, науковці знали. Але що саме він перевозив, точно сказати не могли. Тепер припускають, гроші везли, щоб оплатити товар. Дорогий крам або спеції. Дуже давно десь тут затонув корабель. Він ішов до Єгипту. Я не можу сказати напевно, що це за гроші. Можливо, для розрахунку або податки. Скарб тепер належить Ізраїлю. А от чи будуть його експонувати, поки що невідомо. Анастасія Синяговська, Перший національний. Це все, що я встигаю вам розказати. А про головні події дня в Україні розкаже Олександр Просяник. Сашо, студія твоя. Чекаємо твоїх новин. Чекати справді є на що. Свіжі зведення із зони АТО, там гаряче у Пісках і в Широкіному. І розкажу про те, як Росія тепер постачає сепаратистам газ за українські гроші. Дочекайтеся. Залишайтеся з Першим національним.